диктофон камери. Аеростати ми найбільш використовуємо – це підняття ретрансляторів для радіозв'язку, підняття ретрансляторів для FPV-дронів, модуль для підняття камери, розвідка, стеження за ворожою піхотою, пересуванням техніки. Ну і в цілому, як універсальна мобільна платформа, на яку можна в цілому підвішувати, навішувати все, що вам потрібно. До повномасштабного вторгнення в нас були проекти по запуску великих метеозондів. Ми готували різні наукові місії, коли збирали, наприклад, пилок в різних слоях атмосфери, вимірювали радіаційні фони на різних висотах. Тому це якесь логічне продовження. Ми не робили своїх аеростатів, ми використовували просто великі метеозонди, до яких готували корисне навантаження, яке на них запускали. Але в чомусь воно перегукується. Відповідно, ми мали якісь компетенції для того, щоб почати займатися виготовленням власних носіїв, власних аеростатів. Займаємося ми цим близько 2 років. Ну і за 2 роки, крім самого аеростату, який ми розробили, можна сказати, з нуля, ми розробили весь комплекс. Тому що це і лебідки, для маленького аеростату це маленька лебідка, в неї свої характеристики. Для великого аеростату це зовсім інша історія, яка по-іншому працює. Це причепи для перевезення цього всього. Це там бочки для перекачки гелія, для рекуперації і збереження несучого газу. Тому це великий, насправді, комплекс, в якому сама куля, сам аеростат – це тільки частинка цього всього, яка не є навіть половиною всього комплексу. В цілому вивантажити аеростат з причепу займає там до 1 хвилини. Основна робоча група – це 2 людини. Коли ми піднімаємо аеростати вже там на більш робочу висоту, це там від 300. Вони помітні, коли сонячна погода. Коли якийсь сіряк восени або взимку і небо затягнуте, він піднімається на 100-200 метрів і, власне, просто ховається за хмарою, взагалі не видно. Який піднімає 10 кілограмів корисного навантаження. Це саме корисне навантаження. Ми не рахуємо там весь шнур, який він піднімає разом з собою. В основному це ретранслятори. Аеростат плюс ретранслятор в парі працюють дуже гарно, тому що для ретранслятора ми даємо радіогоризонт і збільшуємо ефективну дальність приблизно десь в 10 разів, якщо порівнювати з ретрансляторами, розміщеними на землі. За рахунок того, що ми їх піднімаємо на висоту 500-700 метрів за потреби, вони можуть працювати дуже далеко. Скажи, що зараз хлопці роблять? Чим вони займаються? Так, вони зараз кріплять установку. Тут буде встановлений БПЛА літакового типу. Це буде підйом літака, який буде скидатися прямо безпосередньо в повітрі з аеростатом. Раз, два, три. Полетів. Єсть! Бачу якийсь аеростат, не знаю, який наш, чи той, що треба, чи не той, що треба. Росія, в них є небагато, але є свої. Багато вони купують в китайських аеростатів. Є інформація, що вони її застосовують на своїй території для підняття РЛС. Також вони активно використовують вільнолітаючі аеростати з фальстілями, запускають для того, щоб виснажувати наше ППО, як мінімум на початку 2022 року це було дуже поширене явище. Власне, завантаження завершилось. В цілому, якщо команда навчена, це може зайняти там реально до 2 хвилин.
Якщо це якась наземцекстрена зміна локації або евакуації саме з місця запуску аеростату, тобто можна крисне навантаження не вимикати, можна просто з всім, що на ньому навішено на аеростаті, завантажити в причеп, зачинити та швидко виїхати. Перевага аеростатів заключається в тому, що на нас ніяк не може вплинути реп. Тобто ми ніяк не сядемо, не зробимо аварійну посадку, якщо нас зареблять. І, звичайно, тривалість польоту, тому що дрони будуть літати до тих пір, поки в нього буде живлення, скажімо так, наскільки вистачить там акумулятора, ми можемо, тобто, літати, знаходитись в повітрі. Це не години, це, тобто, дні. Ми також ці 2 роки постійно модернізуємо наші аеростати для того, щоб вони працювали в більш складних погодних умовах. І якщо говорити на нашому початку, от сильні вітри, ми прямо боялися літати, тому що воно не літало так, як нам хочеться. Його починало водити, його починало закручувати. От зараз я навпаки сижу, дивлюся там в Інді, да, який прогнозує, дає прогноз погоди. Я вибираю там найгірші погодні умови, щоб нам зараз виїхати і відтестуватися. Прям там такий вітер, що капець-капець. Сидів і місяць просто вибирав, щоб накінець-то весна прийшла, і ось воно дме так, як треба, тому що нам вже не цікаво літати на звичайних погодних умовах. Ми вже шукаємо якісь критичні точки для того, щоб довести наш продукт до стану, коли він буде працювати в будь-яку погоду.